Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Безстрокову мирну акцію протесту оголосили селяни під стінами дочірнього підприємства «Старокостянтинівський молочний завод». Усі вони здавали сировину для молочарні через перший національний кооператив «Шепетівки». Як повідомляє учасник акції Станіслав Манькевич, за здане молоко старокостянтинівське підприємство боргує здавальникам сировини понад 22 мільйони гривень. Перший заступник генерального директора підприємства Валерій Жук каже – молокозавод з кооперативом розрахувався. У ситуації намагалася розібратися наша кореспондентка. Від неї чекаємо подробиць в наступних випусках новин. До Шепетівського міськрайонного суду передали справу керівника колонії та його заступника, яких підозрюють у вимаганні 3 000 доларів США. Про це повідомила виконуюча обов'язки прес-секретаря прокуратури області Наталя Гончарук. Заступника керівника установи затримали 23 лютого цього року на автовокзалі у Шепетівці. Начальника колонії співробітники СБУ затримали у службовому кабінеті. За версією досудового слідства, підозрювані вимагали 3 000 доларів від родички чоловіка, засудженого за вбивство. За ці гроші посадовці колонії, номер якої в прокуратурі області не називають, доки триває слідство, обіцяли в'язню змінити міру покарання на м'якшу. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років з конфіскацією майна. Знайти родинне коріння приїхав на батьківщину волочиськ американець з Бостона Пол Саган. Запевняє, тут проживали його дід і бабуся. За його словами, вони виїхали до Сполучених Штатів на початку 20-го століття нарізно, а познайомилися і одружилися у Нью-Йорку. Їхню історію дізнавалася Тетяна Ворожцова. Це Волочиський санаторій Райдуга. До революції тут був маєток польського князя Лева Ледуховського. Він мав млин, на якому працював дідусь Пола Сагана до виїзду в Америку, каже американець. Бабуся жила у Волочиську. Бабусю звали Естен Гоулін, і вона була з Волочиська. І коли їй було 15 років, вона переплила цю річку і переїхала до Польщі спочатку, потім до Бостону, а вже потім до Нью-Йорку. А дідуся звали Джордж Ілікейшн. Як єврейською буде? А зараз в них прізвище Сейген. Но коли вони тут жили, він думає, що були Лісенбаум. Дідусь народився у Сатонові, зростав десь поблизу Волочиська, а приїхав в Америку, коли йому було теж 15-16 років. Онук вирішив дослідити історію родини і відвідати місця їхнього народження. Тому й приїхав до Волочиська. Із собою взяв альбом з документами, що розповідає історію молодої родини у Нью-Йорку. Пол Саган каже, його український дідусь і бабуся познайомилися в Америці. Це його дідусь, його сестра і чоловік, а це її діти. Коли він приїхав до Нью-Йорку, він привіз усіх дітей в Америку. На цьому кораблі вони переїхали з Бремену, Німеччини, до Нью-Йорку. Це Естер Джордж, це його батько, це його дядьки. Всі вже народилися в Америці. Ейнштейн тоді викладав в Квінстоні, в Нью-Джерсі. А вони жили в Нью-Джерсі. Там познайомились. Це Джордж в Москві. В нього був свій бізнес. Він в Росії. На виставці ВДНХ демонструє з моделями одяг жіночий і дитячий. Історик Максим Мартин, котрий допомагав Полу відшукати документи про його єврейську родину з Волочиська, каже, реконструкція історії Лісенбаумів вдалась частково. Я працював якраз, коли до мене вийшли, працював в Хмельницькому державному. Я посилав, знов таки, спеціальний запит на Київ, того, що вдалося знайти в відкритих джерелах, його, скажімо, вистачило для того, щоб якось плюс-мінус реконструювати, ким була родина, де вона була і в яких місцевостях проживала. Там є різночитання, це Лісенбауми. Пол Саган шкодує, що немає інформації про тих родичів, які тут залишались. Він думає, що вони постраждали під час Голокосту. І він думає, що якщо там були двоюрідні брати чи родичі, вони померли від погромів чи Голокосту. Пол сподівається, що йому вдасться знайти нові факти про родину та родичів, які тут залишились. І додає, роботи над пошуками тривають. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. У Хмельницькому зникла 13-річна Яна Климчук. Про це повідомила речниця Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. За її словами, восьмикласниця Хмельницької санаторної школи-інтернату номер 2 23 квітня не прийшла на навчання. Вранці вона посварилася з мамою, відключила телефон і зникла, розповіла Світлана Свідерська. Дівчина була одягнута в чорні спортивні штани з білими лампасами, зимову чорну куртку, рожеві кросівки, худорлява з темним волоссям. Якщо вам відомо місце перебування Яни Климчук, зателефонуйте за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, або ж наберіть 102. Вечір спомин пам'яті загиблого бійця Івана Мельника відбудеться у середу 25 квітня у Хмельницькій школі номер 15.
Як розповіла завуч з виховної роботи навчального закладу Валентина Боричко, Іван Мельник 6 років тому закінчив цю школу. Потім навчався у Хмельницькому національному університеті. Звідти пішов до війська, служив у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді високомобільних десантних військ. Загинув Іван Мельник торік у квітні від кулі снайпера. Початок зустрічі у школі о 17-й годині. Вже проминув рік з дня загибелі нашого випускника Івана Мельника, який після закінчення нашої школи, навчаючись в університеті Хмельницькому національному, був призван в армію і потім, залишившись на контрактну службу, пішов обороняти наші східні кордони. Іван ще в школі за часи навчання відрізнявся своєю громадянською позицією. Він був дуже гарним учнем. 370 червоних дубів висадили школярі у Нетішинському лісництві на честь 370-річчя битви під Пилявцями. Про це повідомив лісниче підприємство Андрій Ткачук. Як він розповів, ідея висадити дерева виникла під час заняття гуртка «Юні козаки Поділля». Козачат підтримали їхні ровесники з місцевого гуртка «Юні лісівники» Центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Продовж літа діти доглядатимуть за молодими дубами, а у середині вересня, до річниці битви під Пилявцями, на лісовій галявині проведуть тематичні заняття. І до новин спорту. 70-та ювілейна міська спартакіада школярів з легкої атлетики стартувала сьогодні у Хмельницькому. Першими на старт вийшли дівчата. На стадіоні Поділля майже 120 учасниць 31 школи Хмельницького змагалися у стрибках в довжину, з розбігу та бігу на 4 дистанції – 100, 200, 400 та 800 метрів. 25 квітня у цих 5 дисциплінах виступатимуть хлопці. Як розповів головний суддя змагань Володимир Коричак, переможці спартакіади представлятимуть Хмельницький на обласних змаганнях у травні. На 100 метрів результат 12,95 Фролова Аліна показала хороший результат. Це один з кращих, мабуть, і в сезоні цього року. Ну, це сезон тільки починається, так що все попереду. Далі учасники, якраз у нас буде спартакіада школярів, обласна спартакіада, це 15-16 травня. І найкращі спортсмени будуть відібрані для участі у цій спартакіаді. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Побачимось!